У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає у розрізі та поближче огірок сатіна від компанії Nunez. Огірок сатіна має досить приємний зовнішній вигляд. Такий колір багато кому подобається, він не темний, більш такого середнього відтінку. Як бачите, вона добре зберігає квіточку, не дивлячись на те, що ці огірки були зірвані вже досить давно. Подивимося, яка вона всередині. Ось так, як бачите, насіння середнього розміру. В принципі, насіннєва камера досить невелика. Подивимося на неї в такому форматі. Так зовсім видно добре, що насіннєва камера маленька, але огірок дуже ароматний і соковитий.